Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже цікавий випуск. Я вирішила піти в важку артилерію. І сьогодні з нами Юлія Кузьменко! Людина, яка витримує, терпить мене вже 3 роки. Це перша візажистка в моєму житті. І назавжди. Народ, робимо сьогодні мейк в стилі Fenty Beauty, модний показ нижньої білизни. Окей, стартуємо. З чого ми починаємо наш мейк? Трошки оформлю своє лице. Сьогодні у нас буде реклама Fenty, так що сідайте дуже зручно. Вони нам за це не платили, хоча було б дуже класно. Спасибо, Fenty, але у мене Шарлота в Тілбурі. Люблю. Це що? Праймер? Це хайлайтер, праймер, база і вместе з... Чуть-чуть тонірующими качествами вона. У мене сьогодні вона буде от в цьому тоні, але це вже трошки пізніше. У мене Fenty, і мені вона дуже подобається, але це не на кожен день. От про те, що ти говориш, що є Fenty. Fenty є, скоріше всього, силикон, який має свойство забивати пори. Так. Але вона дуже класно робить ефект. Так, да, звісно, як і все. Як і все, не дуже. І їда, і косметика. Все, що не дуже, все саме класне і саме любиме. Юля, так. Ти бачила повністю показ, тому що я ще ні? Ні, я не бачила показ, я смотрела на каналі. Фотки. Да, я смотрела фотки. Я теж цепила всі фотки, але... Ну нічого, ми все одно надихнулися. Ця база робить такий дуже прикольний ефект, я його обожнюю. Тобто це супер якийсь матовість одразу. І воно всю шкіру покриває якоюсь плівкою. Ти потім наносиш тон, і воно просто робить його ідеальним. Все, ти вже на тон перейшла? Да. У мене база блестяща. У тебе база матова. А у нас у Ріани і у Лізо, і у всіх дівчинок все блестить. Хайлайтер, блестяща кожа. Ще хочу дуже спробувати, знаєш що? Що? Теж Шарлотта Тілбері, але називається якось тут... Бам-бам-бам. Ну то, що всі люблять блогери. У мене Estée Lauder, такой-то нюд, дабл вер. А, це він є! А це не Шарлотта Тілбері, це цей! Посвіжеє і полегче. Цей полегше. Этот полегче, посвіжеє, і він сіяючий немножко, він такий жирненький. По мені, мабуть, зараз видно. Немножко жирненький. Я його п'ю. Народ, в мене цей Шарлотта Тілбері, ви вже чули. Розкажу вам трошки за кадром про Юлю Кузьменко. Це людина, з якою я познайомилась реально 3 роки тому. Дуже класно, коли є такі люди, з якими тобі комфортно. І взагалі інколи я чіпаю її за попу. Після цього випуску ми поженимося. Спасибо всім, хто смотрел за наші історії. Ще Юля була свідком і заспокійливим фактором мого першого концерту, який відбувався в Атласі. Ти була така заряджена, не знаю, на розрив цього залу, можна так сказати, тому що прийшло багато людей. Найяскравіший концерт в моєму житті, тому що ну, це перший. Це щось таке, чого раніше не було, тому це було класно. Так. Шарлотт Тілбері тон виглядає якось так, я трошки схожа зараз на мумію, але нічого, зараз це ну, красиво. Виправиться. Такий плотненький. Я вже з консилером просто, якщо що. Смесь. Бімба. Бімба. В мене Fenty Beauty я хочу зараз на віки. Мене от буквально сьогодні відучили використовувати консилер на очі. Є для цього спеціальні бази, тому будемо тепер пробувати так. Сась, ну я тобі так скажу, що правил таких прям правил нет. І правила, які є, їх можна нарушати спокійно. Да. Ти можеш запросто взяти губну помаду, накрасити її на щоки, і тебе будуть румяна. То ж саме ти можеш зробити з глазами, якщо, звісно, там не написано не красить глаза. Да. Конкретно, це важливо. То why not? Ну, ти можеш все робити. Сьогодні нам допомагає також Fenty. Fenty зробили ось так, гарно виглядає ця штука. Це набір хайлайтерів, але, звичайно, ніхто не використовує це як хайлайтери, особливо, ну, якби, ось цей.
Тому я обожнюю цей колір і, звичайно, ось цей з фіолетовою такою підложкою. От, ну що, будемо пробувати, тому що сьогодні у нас, звісно, головним являються наші вії, які Юля робила всю ніч. Нам треба. Та неправда, я їх робила час, чесно вам скажу. Ну, годину це теж багато, спасибо тобі за це. Так, а у мене карандашик тіні від Кіка. Дуже класний, дуже люблю. Супер тіні, який держиться дофіга довго. Простите за мой плохой французский, но, короче, красиво. Ну, очень. Я можу випендритися, і такий же самий колір від Джефрі Стар теж довго буде, але я не хочу. А це Василісковий, а у мене прям ліловий. Извините, це Василісковий. Извините, це Василісковий, не той. Извините, це Василісковий. І я хочу використати ось цю палетку від Джефрі Стар. Так, ну це ж їх відома, тут є purple and some purple. Отже, тоді я буду використовувати, я буду орієнтуватися на наші вії і буду брати звідти кольори. Тобто, тоді це буде Pink Magic, ну, мені здається, і потім вже перейдемо на Fenty. А я собі просто зробила таку форму предварительно. Лисі глазки, знаєш, як всі люблять, лисі глазки. Так, а я візьму твій хайлайтер, один із, і нанесу, вау, дуже красивий цвіт, дуже. Що в нас по бровам? Там, ну, всіх роблять натуральні, да? Вичесані, у мене це, к сожалению, невозможно, тому що у мене половина бровей відсутствує, а вторая половина прозрачна. Тому такі брови у мене. Нічого. Такі у тебе. Ти прекрасна така, яка ти є. Так, окей, дівчата. Мені хочеться трошки трішняка. Вже ти хочеш? Я думаю, може нижню якусь прям зробити таку. Може таке, типу, щось, ні? Прям темне? Ну, тоді тонку можеш зробити. Зроби ось цей dungeon для розтушовки. Или хай-кін. І потім якимось третім. І потім, да. І потім ресниці ще додаємо внизу. Норм? Так, я наношу цей колір Dungeon на нижнє віко, я хочу трошки такого акценту. Потім ми її розтушуємо. Саш, скажи, який у тебе взагалі найлюбіший мейк, який був у тебе за час концертів? Ну, наш з тобою, який я тебе робила. Не взагалі, понятно. Ну, наскільки пам'ятаю, то це якраз з тобою ми почали робити, ну, ці нижні вії. Тому я зараз їх роблю майже кожен раз. А, наскільки я пам'ятаю, звісно, то от з Юлії ми почали ось цей такий прикол. І це зараз, ну, мені майже всі візажисти кажуть, ой, Саш, ну да, ти ж любиш типу, нижні вії. Я така, да. Покажись. Ну, молодець, взагалі. Моя дівчинка виросла так швидко. Так, я теж. Який це колір? Юль, беру цей. А то какой-то не chills. Scandalize. Ок. Я така, знаєш, будто тільки з мороза вийшла. Але я це потім приглушу всю пудрою. Красиво. Така румяна Fenty. Не модель? А чо не модель? А чо? Ну, а чо нет? Ну, в принципі, да. У неї всі можуть бути моделями, поэтому. Фенті модель. Снимай фенті модель. Все ми немножко. Все ми немножко фенті модель. Окей. Такий блискучий погляд я зроблю своїм улюбленим хайлайтером. У мене зараз багато хто, мабуть, скаже, Саш, це пошлятіна, але мені все одно це хайлайтер від Fenty, він майже закінчився. Він називається якось Diamond Bomb або щось в цьому роді. Да, Diamond Bomb? По-моєму, так. Покажем. Чи щось кіловат, або щось в цьому роді. Ну, Diamond Bomb. Ну, щось таке. Ну, коротше, це просто кайф. Я його наношу пальцями, тому що, ну, коротше, лучше пальцями. Так, воно більш передасть колір. Я, мабуть, трошки також на скули нанесу ось ці блістки від Tarte. А який у тебе взагалі самий-самий любимий продукт косметичний? Блін, я не знаю, я не буду так прив'язуватись. Ну, я дуже люблю Tarte Shape Tape. Ну, це прям те, без чого я не уявляю мейк, мабуть. А може, і уявляю. Зараз я дуже люблю Kiko Milano, ось цей коректор, контурінг.
Дуже його люблю. Он красивый. А я уже перехожу к туше. А кёрлер? А мне не нужен кёрлер. А у меня есть разок. Нет? А как он кёрлит, хорошо хоть? Да. Уверена? Да. От арт? Тогда всё. А у меня тушь. От кабаре. О которой я говорю всегда. Шарлотт Тилбери? Ой, кабаре. Вивьен Сабо. Вивьен Сабо. Пішли далі. Так, звичайна туш, без всякого, да? В мене Huda Beauty. Так, я ще зроблю губи і потім буду клеїти ресниці. Губи будуть блестящі, розові, з блеском. Між прочим, це Maybelline Electric Shine, якого у нас не було, нет. І Maybelline Україна, можливо, не буде. Може бути, цей блеск кисточка, у нас буде? Ні, смотри, він розово-зелений. А це зелений? Ну, він переливається в зелений. Я хочу размазанный такой контур чуть-чуть. Зацелованный, как ты любишь все. Да. О, до речи, народ, у меня есть 4 кошенятки. Да, ты не знала? Нет. Короче, десь месяц мы с Настей их воспитываем, и Эфи тоже. И это дуже, дуже просто мило. И уже пройшов час их раздавать, так что, ребят. Кого цікавить кошенята, 4 штуки, один хлопчик, 3 дівчинки. Вони дуже класні. Заходьте до мене в інстаграм і дивіться сторіс. От, я привезу вам сама лично. От, і я назвала їх космічними назвами планет і всякого таке. Коротше, є Нептун, хлопчик, є дівчинка Комета, вона дуже швидка, є дівчинка Луна і Венера. Так, я зараз роблю, в мене ідеальний нюд теж від Фенті. Це просто такий кайф, він називається Thick. І цей колір, він от тупо мій. Да. Угу. Ну, смотри, у нас макіяж вдохновлен Фенті. Почему бы не использовать косметику, которую они прямо красили на шоу? Логічно? Логічно. Логічно. Олівець для брів в мене Вів'єн Сабо, до речі. І він мені подобається, але не на 100%. Ну, типа, він крутий. І він коштує мало. Да? Да. Твердый? Нет. У меня остался один последний момент. Пигмент. Очень красивый. И оно, посмотри, как блестит. Как раз под твоё фэнти. Саша, скорее, скорее. Ого. Ну, мне уже досить. Сашенька, я вижу у тебя клизидия. Да, а тебе треба? Давай. Вот, да. Я его по верхушке узнала. Сейчас будет смертельный номер приклеивания этих ресниц. Ты уже? Да. Я хочу якось зробити такі трошки блискучі брови, я не знаю чого. Я можу тебе дати тіні кремові такі. О, давай, да. Либо можу тебе дати вообще подводку. А в тебе є якісь типу рожеві, цей голд, роуз голд чи щось таке? Рожевий голд, смотри. Рожевий голд, вау. Є серебро Кіка, є такий різноцвітний, він закінчується, і згадай чому. Я його на тебе не використовувала. А, ой, есть Huda Beauty, смотри. Но он такой больше прям бронза. Не, я, мне вот цепи нормально. Ой, Материна. Ой, как красиво, сколько красоты. Поеду домой. То я тоже так поеду домой? Мы берем помаду, яка подходит под твой колір губ. Ми зазвичай беремо пензлик. До речі, я не використовую пензлики для помади, я використовую звичайні, ну, типа, для цього. Я вам поясню, чому. Саша, просто... My friend. Дивіться, як я роблю собі великі губи. Перший і останній раз показую. Magic. Починаю я звідси. Веду нагору і захватую ось цей угол, потім нижню. А в нижній губі важливо задіти ось так, трошки нижче. А потім вести не ось так, ну, а вести трошки вище контуру. Ось так. Найголовніше це ось, почати трошки вище контуру. І трошки заходимо зверху за контуру. Дуже тонка грань. От. Ну, коротше, губи трошки робляться більшими, це правда. Я наношу трошки фенті хайлайтера на губи. Народ, ну що, цей час прийшов. Фенті, візьміть нас до себе. Я, ну, взагалі симпатична, ти знаєш? Ще дуже класно. Ну, типу, я би так замуж виходила. А ти не хочеш я хочу. Довести, типу? Да.
читаешь мои думки. И приклею еще парочку вот этих вот штук себе просто под глаз, так, чтобы было. Ну, это дуже прикольно выглядит. Выглядит прикольно, да. Давай, пробуй. Привет. Покажись. Не, ну ладно. Еле двигаюсь, знаешь. Че? Ну сейчас еще нижние приклеим, и вообще будет класс. Красивая очень. Невеста. Ну, я б ще, конечно, ну, це так, уже поізвращатися, ще б таких от дуже мелких страз, так, прямо усипала б. Чи, знаєш, є навіть такі штуки, я хочу наступний раз зробити нігті такі, як каплі, тільки засохші. Ну, типу, а, знаєш, да, такі, це прикольно. Дуже класно. Я хочу такі зробити нігті, типу, як в каплях такі. Ти знаєш, що на лице таке можна зробити звичайним цим клеєм, для гарячим клеєм, тільки не на себе треба робити, а предварительно. Ти на якоїсь плоскості зробила такі сльозки, і потім ти на себе їх просто так же клеєм приклеюєш. А ми колись таке щось робили, чи ні? Може бути. Ой, дівчата, ну це варте того, щоб типу, постаратися, але це дуже прикольно. По-моєму, це кріпово. Так красиво. А, ну. Извини, я не ожидала, что у тебя разные длины. Ура! Мы сошли с ума. Мы закінчили наш макіяж. Найскладнішим, звичайно, були ви. Але, друзі, нам дуже важливо ваша думка. Макіяж в стилі показу Фенті. Скажіть, схоже чи ні? Ну, мені здається, це круто, особливо на якусь тематичну вечірку. Дівчата, хлопці, дякуємо вам за випуск. Обов'язково підписуйтесь на канал Казка в Ютубі. Обов'язково підписуйтесь на канал Юлі Кузьменко, тому що вона теж знімає відео. І дуже непогано, смішно, весь час я сміюсь до сліз. Підписуйтесь на Юлію в інстаграмі Smashed Eyeshadows. Yes. Підписуйтесь на нас, коментуйте, розкажіть, як вам макіяж, чи зробили ви таке. Сьогодні ми знімали в студії дизайну та інтер'єру Якуша. Дякую вам. Тут дуже круто, і ми тут вже як вдома. Любимо вас, цілуємо, будьте щасливі. Пока. Пока, дстурки.